У 21 випадку гастроентероколітів із 30 виявлених на Тернопільщині причиною стали мандарини. Усі зафіксовані у період із середини грудня, коли зазвичай ці фрукти споживають найбільше. Лікарі Держсанепідслужби в області просять з обережністю вживати в їжу цей заморський фрукт. Без солодких мандаринок новорічно-різдвяні свята уявити важко. Однак і ці фрукти можуть зашкодити, якщо їсти їх у великих кількостях. А людям з виразковими хворобами шлунка і 12-палої кишки із підвищеною кислотністю та алергікам про мандарини краще взагалі забути. Мандарини мають і корисні, і властивості, ну і одночасно і можуть нашкодити організму. Чому? Ми розуміємо, що мандаринка – це є незмінний такий атрибут дійсно новорічних свят. І якраз от чому саме такий період зареєстровано у нас ці випадки, такі, коли люди вживали мандарини, це якраз період найбільшого споживання мандарин. Не обходиться ні одне свято, свято Миколая, Новий рік без мандарин. Ну і в цей період люди починають вживати велику кількість мандарин для того, щоб забезпечити свій організм вітамінами. Усі мандарини та інші цитрусові завозять до нас з-за кордону. Щоб вони довго зберігалися і добре транспортувались, їх обробляють спеціальними хімічними речовинами. Тому лікарі категорично забороняють їсти немиті цитрусові. І в жодному разі не вживати в їжу шкірки мандаринів. Помити, можна навіть обдати кип'яточком. Потім почистити шкірочку і помити руки, і тоді вже вживати. Не рекомендую вживати шкірку в їжу ніякому разі. Не рекомендую використовувати для настоянок, які потім використовувати в лікувальних цілях. Тому що це може привести до якраз виникнення гастроентероколітів, тобто розладів з боку шлунково-кишкового тракту або алергічних проявів, тобто висипання різного роду на шкірі. А при купівлі цитрусових потрібно стежити, щоб вони не були перемороженими чи підгнилими.